Без основних гравців лівого флангу у такому складі Хмельницьке Поділля приймало Житомирське Полісся. Традиційно матч відбувся на головній спортивній арені міста. Вболівальники, як і кілька тижнів тому, коли подоляни переграли житомирян у кубку, очікували від команди перемоги. Поділля своїх фанів таки потішила, щоправда, вже у другому таймі. Ми задоволені в першу чергу результатом, а грою Полісся нас, якщо бути відвертим, перегравала сьогодні. Сильна команда, свіжі, чомусь вони виглядали свіжіше наших і швидше. Полісся і справді виглядало краще, принаймні перших 20 хвилин. Далі гра вийшла на рівну. Втім, подоляни все ж мали перевагу рідного поля та підтримку вболівальників. Ми сьогодні провели дуже хорошу гру і володіли преимуществом, ми мали моменти. Ну, це футбол, ми не забили, нам забили за глупі ошибки. Ну, нічого страшного. Саме помилкою гостей і скористалися подоляни. У підсумку вони переграли суперника з рахунком 1-0. Кожна гра у нас задача показувати хорошу гру. Не завжди буває результат, сказати, справедливий, да? Ну, і гру показуємо хорошу. З ребят упрекнути не в чому. Віддались повністю грі, грали хорошо. То, що не забили, да, це проблема. Єдиний м'яч, що забили подоляни і вирішив долю трьох очок. Останні дозволили їм посунути гостей на третій щабель турнірної таблиці, а самим підійнятися на другий. Нам сьогодні було дуже важко, ми створили мало моментів, перемогли. Це не може не радувати, але є над чим працювати і йдемо далі. А далі дві гри на виїзді. 18 вересня хмельничани зіграють у Калуші, 29-го їх прийматиме Рівненський Верес, а вдома Поділля зіграє аж 5 жовтня. Тетяна Кукуріка, Богдан Любоченко, Олександр Саричев. Головні новини Хмельниччини. ТВ7+.